Що там таке? Що ти нам розказуєш? Не хоче з тобою грати. Тому я взяла їх мало. Не хоче. Через щитки. На вікна, на двері. Це всі штуки. Мася, що там? За останній період раптово померло шестеро сусідів. Рядочком сусід, отак, коли буде півроку, як от така травма. Що? Ну, випав на балконі з нашого дому. А дівчинка померла онкологічно, дуже рідко померла онкологічно.